Україна є одним з лідерів в Європі по відсотковому приросту електромобілів. Це щось нове, це щось таке, що може дійсно поміняти наше життя на краще. Мене звати Назар Шимоне Давида. Я один з трьох співзасновників компанії GoToYou. Наша компанія розробляє платформу, яка об'єднує власників електромобілів і бізнеси, які встановлюють зарядні пристрої у своїх локаціях. Чим зручніше вам користуватися електромобілем, чим більш розвинена інфраструктура, тим ви, як кінцевий споживач, більш мотивовані перейти на більш дешевий та зручний вид транспорту. Я Благовісний Стефан, співзасновник компанії «Тока». Наша компанія займається розробкою електрочарджерів та розбудовує власну мережу електрозаправних комплексів. Місія нашої компанії – зробити користування електромобілем таким же зручним, як і звичайним авто. У 2014 році ми придбали перші електромобілі Nissan Leaf і зіткнулися з тією обставиною, що не маємо можливості їх заряджати по місту. Ми розуміли, що першою задачою для нас це буде знайти цікаві потенційно для і зручні для клієнтів місця для зарядки. І почали поступово встановлювати зарядні пристрої. Вони були безкоштовні, оскільки в нас не було програми, яка б могла їх монетизувати. І після цього почали будувати, перше, це створювати власний софт, друге, це створювати власний зарядний пристрій. Сьогодні в нас понад 15 тисяч клієнтів, понад 460 charging point-ів. Переважна більшість – це зарядки зміни струму. Ми знаходимося в нашому центральному офісі, тут у нас знаходиться наше виробництво. Це наша команда, яка збирає самі зарядні пристрої. Конкурентною перевагою наших станцій є те, що вони мають можливість статично ділити потужність, яку ми маємо, а також динамічно її розподіляти між усіма станціями. Олег – це наш головний інженер. Він з нами з 2016 року. Зараз перед вами діюча зарядна станція на два порта для заряджання двох електромобілів одночасно. Щоб станція була універсальна, два конектора під різні типи автомобілів. Автомати захисту та комутуюча система – це європейські виробники, які дуже-дуже надійні. А всі контролери та управління – все це українського виробництва. Smart Grid Solution – це той принцип, який ми використовуємо на всіх наших зарядних пристроях, коли ти маєш можливість ділити потужність між портами з об'єктом живлення. Тобто ідея була дуже проста – це використовувати вільну потужність, надпотужність, яку, наприклад, використовує багатоповерховий дім, для того, щоб заряджати електромобілі на парковці. Для цього необхідно забирати вільну потужність і надавати її ефективно електромобілям. Для того, щоб зарядити автомобіль, необхідно мати додаток на мобільному телефоні, скачати його та зареєструватися. Надалі ви можете користуватися без додатка, можете користуватись карткою. Принцип зарядки максимально простий. Відмикаємо порт, вставляємо коннектор. На кожному порті є QR-код, ми його просто фотографуємо у додатку, і він автоматично направляє на процес зарядки. І вмикаємо кнопку «Підключитися». Швидкість зарядки вона залежить від двох факторів. По-перше, яка можливість у зарядного пристрою. Наразі дана зарядна станція може видавати 22 кВт на один порт. І друге – це можливість вашого автомобіля. Коли ми починали, інфраструктури взагалі не було. Було декілька станцій, які були встановлені. У 2014 році було приблизно 180 електромобілів, зареєстрованих в Україні. Перше – це було цікаво. Це було щось нове.
Якщо ти його використовуєш, заряджаєш в себе вдома, то для тебе це приблизно 16 гривень на 100 кілометрів. Навіть якщо ти заряджаєшся, наприклад, у нас в мережі, то ти маєш 100 кілометрів приблизно 80 гривень. Різниця велика. Навіть майже вдвічі різниця з газом. З'явились фастчарджери, те, що не було взагалі в 2014 році. Понад 3 тисячі зарядних станцій сьогодні на ринку. Приблизно десь 30 плюс тисяч клієнтів. З'явилось розуміння, що це вже next level розвитку автомобілів. Подовж одного року експлуатації автомобіль на двигуні внутрішнього згорання викидає близько 1 тонни шкідливих речовин в повітря, яким ми постійно дихаємо на наших вулицях. А електромобіль взагалі нічого не викидає. Тобто саме повітря, чистота повітря, якщо всі пересядуть на електромобілі, буде така сама, як всі будуть їздити там на велосипедах. Тому що викидів, як таких, взагалі немає. Мій особистий досвід взагалі з електромобілями почався ще навіть до Тесли. Свого часу, коли я жив в Америці, я працював у дилерській Toyota, і ще у далекому 2007 році я вперше зрозумів, що таке електромобіль. В першу чергу, це повна тишина при тихі сходу, коли ви їдете в електромобілі. Це дуже легко ним керувати. І найцікавіше – це динаміка прискорення. Тобто ця динаміка є моментальна, оскільки автомобіль набагато комфортніший, набагато легше його експлуатувати, обслуговувати. Тобто він фактично обслуговування як такого не потребує. В нас є в команді, це в першу чергу, три рівноправні співзасновники. Це я, Лена і Люба. От ми троє почали цю компанію. І зараз, на сьогоднішній час, вже близько 20 людей працює на постійній основі з GoToYou. Оскільки ми самі не могли фінансувати розвиток інфраструктури в Україні по зрозумілих причинах, тоді ми придумали так звану партнерську програму, коли б ми пропонували бізнесам купувати зарядні станції, їх встановлювати, а ми до них приводили клієнтів, які використовують електромобілі. То фактично нашими партнерами можуть стати будь-які бізнеси, в яких є свої паркомісця. І ми їм пропонуємо якісний інструмент контролю їхньої зарядної станції. А для нашого кінцевого користувача ми забезпечуємо дуже зручний користувацький досвід завдяки мобільному додатку. І найважливіше, наш користувач, коли користується нашим сервісом, він отримує 100% гарантію, що зарядка буде доступна тільки для нього, коли він до неї приїде. Тому що резервація зарядної станції – це фактично основа нашої технології. Коли людина приїжджає, зарядна станція доступна тільки для нього. І фактично наша платформа складається з таких двох частин. Це мобільний додаток для кінцевого користувача і платформа, якою користується власне бізнес для управління всім процесом зарядної станції. Отже, ми зарезервували зарядну станцію, приїхали вчасно, включились в зарядку, включили зарядну станцію. Бачу, скільки часу в мене лишилося, наскільки кіловат я вже зарядила автомобіль. Теж можу зробити селфі-чекін, чим самим популяризувати місце, яке дало мені можливість заряджатись під час того, як я, наприклад, проводжу обід з діловими партнерами. Окей? Роблю селфі-чекін. Наша мета, в першу чергу, це стати глобальною платформою. І зараз ми представлені вже в багатьох країнах, починаючи з України, Польщі, Португалії, Таїланду. Зараз починаємо виходити на ринок Сполучених Штатів. Наша мета, щоб наш додаток використовувався в кожній країні. Тобто це ми маємо стати глобальним лідером і глобальною платформою для інфраструктури зарядних станцій. Це не є просто бізнес, як там для заробляння суто грошей. Для нас, в першу чергу, гроші як такі – це просто інструмент, щоб далі розвиватися, далі щось робити, далі приносити якусь користь суспільству, покращувати світ, напевно. Якби це банально не було би сказано, так, але ми стараємося робити цей світ кращим.